95% чоловіків починають знайомство з цієї помилки. Чоловіки, запам'ятайте, якщо ви хочете познайомитися з дівчиною, ніколи не пишіть їй «Привіт, ти дуже красива, хочу з тобою познайомитись». Це настільки банально, що навряд чи ви її зацікавите. Швидше за все, вас просто вона проігнорує. І повідомлення загубиться серед десятки таких самих. Тому замість шаблонних фраз краще спробуй заінтригувати її. Напиши щось нестандартне, що викличе інтерес та бажання відповісти. Наприклад, на яке побачення ти погодилась без роздумів? Або у мене є одна гіпотеза про тебе. Якщо я вгадаю, з мене побачення. Тоді повідомлення викликають бажання відповісти, а не просто перегорнути чат. Хочеш легко природно знайомитися з дівчатами так, щоб вони самі тягнулися до тебе та знайомились? Читай опис під відео.